Міжнародну конференцію цього року присвятили надзвичайно важливому питанню – медичній реформі. З 2 квітня кожен українець повинен обрати сімейного лікаря та підписати з ним декларацію. За словами Івана Чопая, віце-президента Асоціації сімейних лікарів України, конференція допоможе лікарям розібратися у низці питань, одне з яких – фінансове. Це дійсно особливо, вона в ногу з цим часом і з тою важкою реформою. Бо, як казав колись Конфуцій, не дай Боже жити в період реформ. А тут воно прийдеться жити досить довго, тому що почалося з первинної ланки. Тому що, ви знаєте, не всі розуміють цю реформу. 370 гривень, всі чомусь рахують величезні зарплати сімейного лікаря. Але ми чулимо сьогодні і ми наголошуємо, 370 – це дуже мало. Це лише ця частина грошей, яку виділяє держава на кожного громадянина. Ми сьогодні чули нашого сімейного лікаря з Голландії, який каже, у Голландії, крім того, що держава платить, кожен житель Голландії платить по 100 євро в місяць. І є люди, які прожили з 18 років до 60, до 80, вони кажуть, чекайте, я заплатив 100 тисяч євро, але я не хворів. Але тут треба чітко розуміти, що система правильна. Іван Чупай додає, що лікарям в першу чергу потрібно зрозуміти, яку модель реформи вивела Україна. Адже фінанси – це не єдине питання. Ми повинні зробити таку модель українську, де не фінанси, а ця система, яка забезпечує комплаєнс, тобто нормальний якість життя, тривале якість життя, і, ну, звичайно, фінанси певну роль грають. Але вони не вирішальні. На конференцію приїхали лікарі з усієї України, а також з-за кордону – Словаччини, Польщі, Канади, Голландії та Австралії. Більше 10 років вже працює в Канаді Тетяна Безіменник. Сімейна медицина в Канаді, вона фінансується державою, тобто повністю є безкоштовно, за винятком деяких послуг медичних. Наприклад, в самій провінції Онтаріо безкоштовно являється все, окрім стоматологічних послуг, косметичної хірургії, наприклад, окуляри, лінзи. Це все повинен пацієнт оплачувати за рахунок частної страховки або за свій кошт. А також альтернативна медицина. Це і остеопатія, це і масажна терапія, це і фізіотерапія, і голкотерапія, і деякі інші види реабілітації. Щоб змінити медицину на краще в Україні, потрібен час, каже лікар, та й без зусиль це неможливо. Я думаю, що трошечки важко буде проходити. Я думаю, що для цього потрібна фінансова база. Я думаю, що податкова система повинна бути більш вдосконалена. Я так вважаю, але я в політиці мало розбираюся, тому я не знаю. Але наскільки я тепер бачу, що дуже багато сімейних лікарів не розуміють, що стається, тому що у нас абсолютно друга система була. Сьогодні у нас сімейний лікар, він має дуже багато всяких можливостей, всякої інформації, яка приходить до нього, і нам треба розібратися в потоку цієї інформації. Для того, щоб розібратися в ній, у кожного сімейного лікаря, якщо він справжній науковець і фахівець, він буде завжди думати про те, і сумніватися в чомусь, що призначити, що не призначити, чи цей препарат підходить для пацієнта, чи ні. І, звичайно, в цьому йому допомагає доказова медицина. Лікарі шукають методи та намагаються полегшити впровадження реформи для українців. Тут трошки ми хотіли розділити три речі. Перше, що має робити громадянин, житель України, що має робити лікар зараз для того, щоб швидко пройти цю реформу. Учасники конференції сподіваються, що досвід закордонних колег та професіоналізм наших лікарів у підсумку дасть свої плоди та допоможе впровадженню медичної реформи.